Наша найбільша цінність – це люди. Кожен генезієць поділяє 5 основних цінностей. Це швидкість, вміння не здаватись, націленість на результат, підприємницький дух та відданість високим стандартам. Знаходиш щось близьке для себе? Тоді ти вже на крок ближче до команди мрії. Чому саме Генезис? Тому що ми крута команда професіоналів. З нами ти зможеш постійно навчатись та самовдосконалюватись, а також ти зможеш втілити будь-яку свою космічну ідею у життя. Класна команда професіоналів, безмежні можливості для твого самовдосконалення та постійного розвитку, а також безмежні можливості реалізовувати всі твої ідеї.